Тим часом на світанку в Дніпрі на вулиці Шині спалахнула пожежа на складі автобази номер 5, де зберігалися дерев'яні піддони. На місце направили кілька екіпажів патрульної поліції. Три бригади рятувальників тим часом гасили займання. За попередньою інформацією, подія обійшлася без людських жертв. Утім, полум'я, що охопило склад, перекинулося на сусідні дерева. Все, що знаходилося на території складу, згоріло вщент. Що викликало пожежу, наразі невідомо. Одна із версій – підпал.